всім привіт. В одному відео я розповідав, як чим Lanos відрізняється від Senso і яка машина краще, і казав, що як на постійну основу, то Lanos не Senso. Ну, як це особиста моя думка, це не машини. Ну як, це машини, звісно, але як тимчасовий варіант дуже-дуже гарний. Але якщо ви хочете поїздити на чомусь більш комфортному, більш гарному, але приблизно по такій ціні, і тут деякі мені кажуть, що це неможливо, можливо, знайомтеся. Ось ця машина. Мінівен за ціною Lanos. Так, знайомтеся, це Xara Picasso. Я її не мив, як купив, нічого ще не робив. Просто хочу показати, що це за автомобіль. Що в ньому є, чого в ньому нема. Дивіться, яка висока посадка у цієї машини. Не треба згинатися, складатися. Такі великі двері. Тобто поклав жопу на сидіння, сів і поїхав. По сидушці. Сидушка в більшості автомобілів регулюється нахил спинки, вперед-назад. Також вниз угору регулюється. І регулюється ось тут опір поперека. Ось ручка механічна. Але регулюється. Дивіться, скільки місця ззаду. Кожна сідушка, тут три сідушки. Кожна з них регулюється. Вперед-назад і наклон спинки. Складається сідушка отак. Прибираємо ремінь. Робимо отак. І так можна робити усі три сідушки. Також її можна зняти, виходить величезний багажник. Якщо склати середню сідушку, то у пасажирів, у обох, виходить ще один підлокотник, підстаканники. Тут можна прищепити якісь документи, газетку, щоб не утіло. Такий столик виходить. Тепер подивимось багажник. Ось такий розмір. Що там, в Lanos такий? Так, що ще тут є зарядка. Ще одна запасна для пасажирів. Це штатна, це не колхозна, штатна зарядка. Короче, є все. Єдиний мінус цієї моделі, тут поки срач ще, килинки не рідні, нічого. Єдиний мінус цієї моделі, що водійська сідушка, оце максимум, наскільки її можна посунути. Ну, в мене зріст 1,82 м, то я, в принципі, сідаю, мені вистачає, але там хто вище, там щось жаліється. Ну, середньостатистичний водій тут буде сидіти з комфортом. Дивіться, яке тут скло. Це все видно. Це космічний корабель, це не машина.
Что у нас есть еще? Климат-контроль. Мультикермо. Круиз-контроль. Зеркала все с подогревом. Зеркала с электронным регулированием. Зеркала спадаются. Дві подушки безпеки. Ну, купа різних ящичків, купа різних карманчиків. Електроскло, підіймачі, всі чотири на всіх дверцятах. Ну, я навіть так і не скажу, що тут. Коротше, тут є все. Далі. Під сидінням є пасажирові ящики, які видвігаються. Є ось такий громадний бардачок, в якому є ось заглушка, яка відкривається. І влітку, коли працює кондиціонер, туди йде холодний воздух. І бардачок можна використовувати як міні-холодильник. Ну, попільниця, ящики такі. Ще є куча різних ящичків, полиць. Ось ззаді. З кожної сторони, що там, що тут, є ось такі ящички, куди можна щось покласти. Вони такі немаленькі. Далі, що тут ще є, дивіться. Опа. Опа. Це. Далі, дивіться, що тут ще є. Дивіться. Оп. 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 Як BMW. Так, що ще тут? Дволітровий двигун, дізель на 90 лошадок. І ще саме цікаве, що тут є дволітровий дизель. Зараз ви почуєте, як він звучить. А? Чуєте цей звук? Отож. Це вони ці 1,3 бензинові. То не мотор, то, блядь, якась газонокосарка. Ось це двигун. Справжній. Але дуже приємний витрат. Середній змішаний тип показує 7,2. Комп'ютер показує 7,2 літра на 100 км. По трасі, якщо їдеш, виходить по комп'ютеру десь 5,5-6 літрів. Це якщо їхати 100. Більше не їхав, ще на таку трасу не виїжджав. По місту 8-9. Так, і тепер пішли, що не так з цією, конкретно з цією машиною. Ну, по-перше, двері треба робити. Бачите, не тримаються. Далі, якесь п'ятнишко на панелі. Була ручка, ну що поміняли вже ручку. Ну, звісно, потерті трохи ручки. Звісно, є і ржа. Водійське сидіння, там пружина болтається. Пізніше поїдемо на Sandbox. Це такий автосервіс в місті Житомир. Там дуже файні хлопці-спеціалісти. Вони подивляться машину на підйомнику знизу. Подивляться, що там по ходовці, що треба поміняти, що треба, що можна не міняти. Де що там проржавіло. Так що будемо працювати над цією машиною. Мені машина дуже подобається. З Ланусом поруч не стояла. Люкс, комфорт за ті самі гроші. Так що дивіться наступні відео, буду розкажу, що з машиною, що так з нею, що не так, що будемо з нею робити, як будемо робити, скільки наскільки я на це потрачу грошей. Ну, в принципі, все. Пока. О, у нас ще й помічник підбігає. Привіт. Тільди, тобі подобається машина? Ну, тільді машина подобається, бо її звідти не витащиш. Я, в принципі, любі машини подобається.